Провокації з боку сепаратистів не припиняються, кажуть у штабі АТО. Терористи застосовують здебільшого стрілецьку зброю. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині, в районі населених пунктів Піски, Опитне, Майорськ та Авдіївка. Російсько-терористичні війська 4 рази застосовували по наших позиціях міномети калібру 82 мм та 3 рази ствольну артилерію калібру 122 мм. В районі Опитного близько 18 години ворог також тричі відкривав вогонь із танків.